Працюєте на чорно або ж плануєте працювати на чорно? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні я поділюся із вами інформацією щодо нового законопроекту в програмі «Польський лад», як польський уряд планує боротися із роботодавцями, які платять зарплату в конвертах. Тому про це та інше далі дивимося у відео. Друзі, а перед тим, як ми розпочнемо, прошу вас підтримати це відео лайком та поділитися цим відео із вашими друзями, щоб вони також дізналися цю інформацію, адже це є важливо. В Польщі потрібно працювати офіційно, ну і, звичайно, в будь-якій іншій країні. Чому, скажете ви? Тому що, якщо ви захочете тут лишитися працювати або ж і проживати надовше, то вам знадобиться потім купити житло або ж автомобіль, або ж будь-яку техніку в кредит. І кредитна історія береться із вашої зарплатні. Чим більше ви заробляєте на роботі офіційно і сплачуєте всі податки регулярно, тим більший вам кредит дадуть. Тобто, якщо ви захочете щось в лізинг взяти на довгий час або іпотеку, то ви зможете це зробити без проблем. І як повідомляє польський уряд, що зараз в Польщі на даний момент ще існує дуже багато роботодавців, які платять своїм працівникам зарплату або ж повністю на чорно, тобто взагалі не сплачують податки, не страхують своїх працівників, ну або ж частково, тобто оформляють не на цілу ставку і, звичайно ж, виплачують всю іншу частину в конвертах, ну або ж на повну ставку, але працівник перепрацьовує години, працює в суботу, в неділю, і він не отримує жодних бонусів, а просто отримує конкретну ставку за годину за всю пропрацьовану кількість годин. І таким чином польський уряд готує законопроект, який буде вже виводити всі ці гроші з тіні, і ті зарплати, які раніше давалися в конвертах, вони хочуть зробити так, щоб роботодавці вже так не робили. Тому що існують і нормальні роботодавці, які сплачують за свого працівника повністю всі податки. Але я впевнений, друзі, що так не буде все одно, тому що влада хоче, щоб приплинуло більше грошей до казни, а саме близько 1,5 мільярда. Ну, але є такі працедавці, які просто будуть не в змозі платити абсолютно всі податки, інакше кажучи, їхній бізнес загнеться, і вони самі будуть змушені їхати на заробітки в інші країни Західної Європи. А що ви, друзі, думаєте? Що, всі роботодавці одразу так побіжать оформлювати всіх працівників на повну ставку, платити за всі години, і за ці пропрацьовані години ще заплатити податки за працівника? Ну, звичайно ж, є ще така штука, що якщо працівник заробить якісь кошти, і податково дізнається, що він отримав дохід, за який не заплатив податок, і тоді працівник сам за себе зобов'язаний заплатити цей податок. Але тепер вони хочуть це забрати і говорять так: ти, працівник, прийди до нас, тобто до інспекції праці або ж до податкової служби, вона тут ужин скарбовий називається, і повідом нам, що працедавець тебе не оформив до кінця офіційно, або ж він не всі податки за тебе сплачує. І тоді ти звільняєшся від сплати податків, і всі за всі ці години, що ти пропрацював, заплатить твій роботодавець. І ще, я думаю, отримає штраф. Як ви думаєте, після того, як працівник здасть свого роботодавця, він ще прийме його на роботу? Тобто роботодавець працівника. Яка ваша думка, друзі? Моя думка, що, напевно, вже працівникові потрібно забути про цю роботу і їхати в Україну. Ну, або шукати другу роботу і, знову ж таки, шукати ту роботу, де будуть вам платити повністю по-білому. А чи отримували, друзі, ви зарплату в конвертах? Можете поділитися своїм досвідом в коментарях під цим відео, чи це нормально, чи краще отримувати гроші на карту або ж готівкою, розписатися, що ви їх отримали, і до відзення, як то кажуть в Польщі. Сподіваюся, друзі, що ця інформація була для вас корисною, тому ще раз прошу підтримати її лайком і поділитися із вашими друзями. Також не забувайте підписуватись на канал, адже я публікую тільки свіжі та перевірені новини із Польщі. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд та побачимося. До наступного відео.